ділянки поза законом. Патрульна поліція провела рейд львівських ринків, аби знайти тих, хто незаконно торгує зеленими красунями. На кожному дереві має бути спеціальний чіп, а от у продавця відповідний дозвіл на продаж хвойних. Операція «Ялинка» у розпалі. У Львові патрульні провели рейд базарами, де продають хвойні. А чи це ялинка? Є господар. Ваші, так? А вас якісь бачу інші чіпи? Ну, у нас такі тут червоні. Може бути таке. Ні, це є інакший район, інакший. Ще напередодні свят влада міста визначила локації, де дозволено продавати ці символи Різдва. А от за торгівлю ялинками в інших місцях торговців суворо карають законом. Та про чоханки від патрульних можна отримати і за те, що немає дозволу на продаж кожного дерева. Людина, котра торгує ялинка, повинна мати товарно-транспортну накладну і до неї чіпи. Там вказано в товарно-транспорті, скільки ялинок має. І який чіп, номер, кожна ялинка має мати при собі номер. Ось і упіймали першого горе-продавця. Хоч чоловіка й були дозволи, штрих-коди та чіпи на ялинках, та все ж знайшли дерево без роду і племені. Виявили нечіповану ялинку, з якою він торгував, без дозвільних документів. Одну чи декілька? Одну. На даний час виявили тільки одну. Покарання за дане правопорушення – це є від накладання штрафу від 8 до 15 неоподаткованих мінімум громадян з конфіскацією предмета торгівлі. Ще була одна ялинка без документів. Забув вдома на смереку. На ялицю маю документи. Ну, а чіп якийсь має? Має, є чіпи. У мене є все чіповане. Їдемо, вибираємо ялинки. Є вибір, вони вирубку роблять. Вибираємо, щоб гарніша була. Все веземо тут, продаємо, ставимо. А от іще один продавець, який від візиту патрульних дуже розгубився. Та чоловік запевняє, у нього все легально. От лише чіпів на декількох ялинках правоохоронці так і не знайшли. Та й вічно зелених у чоловіка було куди більше, аніж зафіксовано у накладній. Може, я продав його, так. Так продав, чи загубив? Загубив. І ви сказали, що продав. Перед тим, як повезти на львівський ринок зелених красунь, продавці їх закуповують у найближчих лісництвах, де їм і видають документи, і чіпи на кожне дерево. А вже тоді везуть до міста на продаж. Як виявилось, такий офіційний дозвіл отримати зовсім неважко. А кількість дерев, яку продавець може закупити, не лімітується. Оці документи, їх складно отримати? Ні, не складно. Приходите в лісництво, приявляєтеся і все, бухгалтерія виписує, склад видає і отримуєте без питань. А скільки ви можете взяти собі ялинок? Ну, скільки хочете, скільки, можете 10, можете 20, скільки я вам угодно. Та якщо деякі продавці хвойних гідно отримували покарання за власні правопорушення, то були й ті, хто викидав нелегальні дерева. А ось цю зелену красуню продавець покинув на призволяще, адже не маючи ані чіпу, ані дозвільних документів, так найлегше уникнути покарання. Та часто продавці йдуть на хитрощі, аби обійти правила. Сама стандартна схема – це виписується, офіційно купується в лісгоспі одна кількість дерев, відповідно, під них виділяється певна кількість чіпів, така сама, а везеться там в кілька разів більше. Тобто, в випадку перевірки, вони покажуть, в мене 5 дерев, 5 чіпів є, інша кількість дерев десь там збоку стоїть, лежить машина, десь заходить. Відповідно, або людина купує і продавець каже, а на що вам оцей чіп, акуратненько відриває і повторно його перекидає. Поліція вже зафіксувала чимало випадків незаконного продажу ялинок на львівських ринках і вже вилучила десятки хвойних. Оксана Павлишин, Дмитро Кривенко, «Правда тут».